у нас і так багато жінок військовозобов'язаних, тому це, мабуть, логічно на сьогоднішній день. Ми країна в стані війни, хоча якби це не оголошено, але все рівно ми воюємо, тому кожен громадянин є військовозобов'язаний і допомагає, хто як може. Тобто, хто воює, хто на передовій, хто в тилу, хто донатить, хто, ну, я не знаю, збирає допомогу. Я сам трішки медик. У мене багато є колег-медиків. Ну, мабуть, це нормально. Ми всі, коли шили навчання, в принципі, були інформовані про це, але ніхто не передавав того уваги, мабуть, в ті роки, коли ми вчилися. Але, мабуть, це нормально. Ми ж в країні, яка, на жаль, у війні. Жінки, вони такий тил для чоловіків, які служать. А разом з тим, наприклад, в мене є кейси, коли там жінки-медсестри. Тому, в принципі, напевно, я до цього відношуся нормально, але, звісно, як українка, я б боялась би. Але якщо треба, то я б це зробила. Хочу сказати, що, напевно, це краще було за своїм власним бажанням. Все-таки жінка – це берегиня сім'ї і мами. Абсолютно нормально я відношусь. Якщо потрібно, то я вважаю, що це обов'язок кожного громадянина – захищати свою батьківщину. Ну, знаєте, для мене захист держави – це святе. Якщо жінка вважає за потрібне захищати свою сім'ю, державу, своїх рідних, близьких, вона повинна іти і захищати. Бо таких жінок, як у нас, берегинь могутніх, ще треба в світі пошукати. Я сама за освітою медичний працівник, медична сестра. В принципі, на військовому обліку я стою ще після закінчення коледжу, тому для мене це якби не ново. А для людей, які ніколи не були військовозобов'язаними, я думаю, що для них це трошки видимо, не шоковані. Особисто, якби я була, якби в мене не було троє діток, то я думаю, що мені би хотілося служити людям. І я би була задіяна. Мені здається, що це досить правильна позиція, тому що вже тривалий час ми за рівність прав. Немає різниці, хто захищає. Захищати мають усі. А жінка, як мама, вона може захистити і дитину, і чоловіка, і батьків, і дім. Взагалі, я дуже радий, що в нашій країні є такі жінки, що займаються цією професією. Це дуже поважно, я їх дуже поважаю і люблю. Але в тих випадках головне, щоб не посилали на, так би мовити, передок,